Слава Ісусу Христу! Все чесні вчці! Скорботна Самбірська громада! Дякуємо тим, хто сьогодні прийшов на це священне для кожного з нас місце. Місце, присвячене пам'яті людей, які розкрили нам очі, які змусили подивитися на життя зовсім по-іншому. І які своїм прикладом показали, як треба відстоювати незалежність, любити Україну та свій народ. Дозвольте віче пам'яті, присвячене Героям Небесної Сотні, вважати відкритим. Від трагічних подій на Майдані. Але, на превеликий жаль, Небесною Сотнею не закінчився біль і страждання України. Сьогодні, потерпаючи від кривавої агресії на сході країни, ми особливо гостро усвідомлюємо ціну свободи, миру та безпеки. Кращі сини і доньки українського народу знову зі зброєю в руках захищають наші кордони, нашу свободу, наш власний демократичний вибір. Сьогодні ми зібрались, щоб в скорботі низько схилити голови перед пам'яттю тих, хто боровся за честь, правду і гідність і віддав своє життя за нас з вами. Нехай кожен з нас торкнеться пам'яттю цього священного вогню, частинки вічного. А світло цієї свічки хай буде даниною тим, хто навічно пішов від нас. Залаєш ми в злу годину,
знаю, де погину. Бо герої не вмирають. Покладаються квіти до пам'ятника героям Небесної Сотні від громади міста Самбора. Покладаються квіти від Самбірської районної державної адміністрації. Квіти від районної організації Народного руху України. Політичної партії «Європейська солідарність». Квіти покладають самбійські гімназисти. Лампадка від учнівського самоврядування Самбірської громади. Запрошуємо всечесних отців до спільної молитви. Благословить Бог назавжди, нині, повсякчас і навіки віки. Амінь. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, крепкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші. Святий посіди істини немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І наведи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
царство і сили, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і навіки, віки. Амінь. Духами праведних моментних, душами твоїх спасе, глупоти, і збережи в блаженні житті, у тебе чоловік оляче. У твої місці спочинку Господи, де всі сіні твої спочивають. У Богі душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловік оляче. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси мовчого раду зійшов, і тут розрішив закованих, самі душі рабів плохих глупоти. І нині повсякчас, і на віки віків, амінь. Єдина чистили морогоч надійно, щоб обиці мене породило, моли, що спаслися душі. Помили нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все молимо за покій душ, усопших рабів Божих, героїв Небесної Сотні, і що проститися їм всякому прорішенню, добровільному, недобровільному. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Праведні спочиваю. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Все Боже, царство небесне, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного царя і Бога нашого просіння. Благодай, Господи, Господеві, помолімся. Господи, помилуй. Боже, духи всякої плоті, ти смерть подолав і диявола знищив, життя світу твоєму дарував. Сам Господи, упокій душі, усопши невинно обієнних рабів, ти всіх героїв Небесної Сотні, у місці світлому, у місці квітучому, у місці спокійному, звідки відійшли біль, печалі, зіткання, всяке прогрішення, вчинене ним словом, ділом чи думкою, як благий чоловіку любить Бог прости, бо немає людини, що жили не зрішила, ти один без гріха, правда ти, правда віки, слово ти істина. Бо ти все воскресені, життя і покій, усопши невинно убієнних, рабів ти героїв Небесної Сотні, Христе Боже наш, і тобі славу усилаєм з безначальним тим Отцем, Пресвятим, благим, животворячим тим Духом, нині повсякчас і навіки віки. Чеснішим херовимів і незрівняно славнішим і серафимів, що без огніння Бога слова породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, повання наше, слава тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
благослови. Всесвятий Бог наш, що живими мертвими володіє молитвами пречистої своєї матері, святих славних і всеклених апостолів, преподобних і поносних всіх наших і всіх святих, душі рабів своїх невинно-обіяних героїв Небесної Сотні, оселя правних, оселень налання в рамах покоїть, і до правних залічить і нас помилий спасе, як благий чоловіко любе. Ублажень Господні вічний у покій, подай Господи невинно-обіяним рабам Твоїм всіх героїв Небесної Сотні, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная згадуючи листопад 13-го року і подальші події 14-го, я тоді навчався на випускному 6-му курсі Другобицької духовної семінарії. І тільки як ми почули, що студенти 21 листопада, а у нас тоді якраз відпустка була додому, збираються, прийшовши в семінарію на другий день, ми як студенти, як українці, як християни, зразу зголосилися до ректорату, що бажаємо поїхати і бути на Майдані. Пам'ятаю ті дні так дуже яскраво у пам'яті. Як ми шукали той автобус, як ми стояли на асфальті, на колінах, молилися за тих студентів, котрі перебували там. І як ми опівночі приїхали до Львова, говорили з мером Андрієм Садовим тоді, так його обступили ми, семінаристи, пам'ятаю, і просили, щоб надав нам автобус, щоб ми якось добралися. Ми дуже тяжко тоді через Рівне, в лісі ховалися, бо тоді пости не пропускали, але добралися ми до Києва. Пам'ятаю той такий запал. Ми були як семінаристи, але підрясники ми залишили були, пам'ятаю, в автобусі. Ми молилися, але волонтерили всюди, де тільки можна було. Всюди допомагали там, де потрібна була та допомога. І пам'ятаю, справді, то об'єднання таке народне. Справді, як горіли серця і очі молодих людей. Як доєднувалися і старші, і тоді відчувався дух України. Ми перебували там на Майдані. Час до часу на 2-3 дні їхали додому, потім знову приїжджали. Якраз на події, котрі з 18 до 20 лютого тривали, ми приїхали, щоб трошки продовжити навчання і потім знову поїхати. І в новинах бачимо, що відбувається страшне на Майдані. Вбивають невинних людей, котрі прийшли, щоб стати за свою гідність, щоб вже більше ні перед ким, крім Бога, не ставати на коліна. Людей вбивали. І ми не могли відірватися від тих новин, але не могли сидіти. Пам'ятаю, тоді ми прийшли, ми їдемо на Майдан. Нам говорили багато хто. Батьки дуже переживали. На одну маму забирала карета швидкої допомоги. Переживали, бо бачили, що відбувається. Ні, ми будемо їхати. Хоч знали, що там відбувається. Хотіли підтримати.
хотіли сказати, що ми просто так не здамося і будемо стояти, як потрібно, то й до смерті. І, власне, вже коли справді вийшло, тоді також було тяжко добратися, то ті події вже закінчилися, і Небесна Сотня вже відправилися до Бога. Були невинно вбиті, і той плач на Майдані, ті люди, котрі до кінця стояли за свободу, вони справді герої і святі люди. Бо каже Ісус, що нема більшої любові, як життя своє віддати за своїх друзів, як віддати своє життя за батьківщину, віддати своє життя за тих, кого любиш. Сьогодні ми переживаємо також непрості часи. Бачимо, що ворог той самий, нікуди він не дівся. І стоїть зловіщо на кордонах, чекаючи нагоди, щоб посягнути на нашу гідність, на нашу незалежність, на нашу соборність. Він хоче знищити нас, знищити культуру, мову, знищити віру. Але українці – то народ, якого ніхто ніколи не зміг знищити, який завжди стояв до кінця. Не знаємо, які часи, дорога молоде, найперше, припадуть на ваше життя, на вашу юність. Але завжди пам'ятайте, що будете відчувати гідність, будете відчувати себе справжніми. Тоді, коли будете стояти за свою державу, коли будете стояти за свою віру, коли будете стояти один за одного до кінця. Бо тільки тоді засвідчите перед Богом, перед своїм народом, перед самими собою, що справді ви гідні носити ім'я українець. Ми зараз всі підтримуємо наших воїнів, котрі знаходяться на передовій, котрі знаходяться по місцях і є готові до кінця захищати. Ми стараємося їм допомогти, чим можемо, і матеріально, але найперше молитвою. Бо молитва, як казав колись генерал Шухевич, то, повірте, найбільша зброя. І коли будемо підтримувати тих, кому вона найбільше потрібна, вони будуть мати надзвичайно велику відвагу і силу. І ніщо не зламає їхнього і нашого духа. Хай Господь береже Україну, хай Господь береже нас. Хай Господь змилується над своїм народом і вислуховує наші молитви. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Слово має керуючий справами виконавчого комітету Самбільської міської ради Микола Петрик. Всечесні Отці, шановні присутні, слава Ісусу Христу! Сьогодні перед очима у кожного з нас пробігають оці моменти восьмирічної давності, коли 21 листопада 2013 року небайдужі українці вийшли на мирну акцію протесту. На акцію протесту проти призупинення підготовки та підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Вони мали на це право, але тодішня влада була іншої думки. Була застосована сила, було побиття студентів. Це було ключовим моментом в історії українського народу. Мільйони людей, мільйони українців вийшли на Майдан Незалежності, щоб відстоювати своє право жити у вільній, демократичній, європейській державі. Але влада і надалі їх не чула. Знову була застосована сила, але на цей раз у вигляді смертоносної зброї.
з 18 по 21 лютого 2014 року понад 100 українців віддали своє життя за незалежність нашої держави. Це були люди різні за віком, різні за фахом, різні за своїм соціальним становищем, але всіх їх об'єднувала велика любов до своєї батьківщини. Вони повинні бути прикладом патріотизму, перш за все для нас, для наших дітей, для наших прийдешніх поколінь. Ми ніколи не повинні їх забувати. Ми повинні згадувати їх у своїх молитвах, а стежки до їхніх могил та до таких меморіальних комплексів ніколи не повинні заростати травою. Слава Україні! До слова запрошується перший заступник голови Самбірської районної державної адміністрації Віктор Турик. Слава Ісусу Христу! Все чесні очі, шановна громада, діти. Прикрий епізод в нашої держави відбувся в ті часи, які ми сьогодні згадуємо. Але завдяки тим подіям, які відбувалися в 2013-2014 році на Україну, на нас з вами, весь світ звернув увагу і пересвідчився, що українці мають той генетичний код, який не зламати. Бо він тягнеться з часів наших пращурів і до сьогоднішнього дня ми виборюємо нашу свободу. Ті вражаючі кадри, коли наші хлопці без зброї, з дерев'яними щитками йшли на кулі, коли ми бачимо останні хвилини, останні секунди їхнього життя задля щасливого майбутнього України, вражають, коли б ти ті кадри не дивився, вражають всіх людей у всьому світі. Ми мусимо пам'ятати все, ми мусимо передавати цю пам'ять, передавати нашим майбутнім поколінням, нашим дітям. Мусимо пам'ятати тих героїв Небесної Сотні. Мусимо пам'ятати і дякувати не тільки, хто загинув, а ті, хто приймав участь, хто був в ті часи на Майдані. Я в 2014 році проживав на півдні України і можу порівнювати, і знаю, і зараз вам скажу, що я вдячний саме вам, мешканцям Західної України, які мають найбільший досвід боротьби із імперським комунізмом. До 56-го року ви робили супровід тій імперській Росії. І хочу сказати, що саме вас, саме представників Західної України було найбільше на Майдані в порівнянні з нашими південними регіонами і сходом України. І подякувати хочу не тільки тим, які були там в цей час, а подякувати всім вам і вашим сім'ям, які долучалися тим чи іншим шляхом до того, щоб підтримати наших хлопців, щоб підтримати тих героїв Майдану, тих, хто загинув нашу Небесну Сотню. Тож, вічна їм пам'ять, шана всім вам. Мусимо пам'ятати всіх і передавати ту правду, яка є одна, нашим майбутнім поколінням. Слава Україні! Понад Майданом стелиться туман. Звільніться, рідні, кров'ю від кайдан. Хай бачить весь великий Божий світ країни нашої незламний цвіт. Над Україною линії вогні. Повстань, то, браття, на своїй землі.
не плаче, мамо, годі у житті. Народу сльози проливають в журбі. Я йду туди, де нашу волю честь. Стріляють із злочинних перехрест. Небесну сотню, Господи, прийми. Прийми душі з білими крилами. Проси Всевишній, що не вберегли свого народу з білими крилами. Кривавий сніг та здивлене лице, холодний щит життя не вбереже. Та крок за кроком зранений іду. Хай я погину, та не відступлю. Небесну сотню, Господи, прийми. Прийми душі з білими крильми. Пробач, Всевишній, що не вберегли свого народу кращі сини. Кращі сини. Господи, прийми. Сьогодні наш доземний уклін матерям, які чекають, чекали і будуть завжди чекати своїх дітей із нелегких доріг і особливих доріг війни. Хай палають свічки пам'яті про загиблих героїв АТО та героїв Небесної Сотні у наших серцях. Нехай пам'ятають про наших героїв, що за волю поклали безцінне життя, що творили історію, наше минуле, у яке вже нема вороття. Віче пам'яті, присвячене героям Небесної Сотні, завершено.
Слава Україні!